пристрасті, при Ірпіння – у розпалі. 30 серпня депутатів чекала несподівана новина. В екстреному порядку міський голова зібрав позачергову сесію. Відбувалась вона з додержанням усіх правил конспірації. Про місце і час знали лише в таємниченні. Про сесію ми знали буквально годину тому від колег, яких запрошували, деякі там були на сесії. Сесія відбулася, я так розумію, мінімальним кворумом – 19 чоловік, 18 депутатів плюс мер. Я запрошений, як і ряд депутатів міської ради, не отримав. Хочу попередити міського голову, що такого робити не треба однозначно. Це взагалі народ вибрав депутатів. Якщо ти можеш набрати депутата, то в 11-й, бо говорять люди, в пів 11, в 11 телефонував він їм, то скинь смс-ку, повідом, що будь ласка, встань рано, в 7 ранку, прийди на сесію. На позачергову сесію, призначену на 7 ранку, запросили лише обраних депутатів. Однак обраних не виборцями, а особисто Володимиром Карплюком. Про сесію ми дізналися достатньо вже пізно, мабуть, вона закінчилася. Це вже після 9-ї години. Позвонили колеги, сказали, а ви знаєте? Я відразу зайшов на сайт, тому що основні такі повідомлення мають бути через сайт. Подумав, що я його пропустив, на пості нічого не було. Група Viber, яка у нас існує з Денисенком Юрієм, організована для того, щоб координувати теж там дії по питанням міськради. Там теж нічого не було, ніякого повідомлення. Раптова сесія, а тим більше, скликана в авральному порядку. Зазвичай таке трапляється, коли потрібно вирішити найгостріші для міста проблеми. Що ж саме так схвилювало мера та його команду? Готовність освітніх закладів до початку навчального року, черги в лікарнях та поліклініках, може, комунальні та інфраструктурні питання? Важливішим виявилося інше. За яке стратегічне рішення майже на світанку проголосував примерська більшість, розповів Лаврентій Кухалейшвілі. Сьогодні я дізнався, що була проведена сесія, про яку взагалі нікому не повідомляли з депутатів, які не входять до ОПГ «Карплюк» і компанія. Зібрали своїх депутатів і щось втихаря прийняли. У мене є інформація, що така термінова була сесія, з одним питанням. Вони хотіли колективно взяти на поруки від імені ради Христюка. Поділ на своїх і чужих стався давно. Потрапити до мерського пулу в міській раді може не кожен. Іде ретельний відбір. Ті, хто протистоїть незаконним забудовам, до кола обраних не входять. Це, в принципі, депутати, які мають свою думку, які незалежні, які не мають там бізнесу в місті, які не працюють в комунальних підприємствах. Опозиційний депутат Лаврентій Кухалейшвілі каже, система влади Карплюка – прямий шлях до корупції. За 2 роки з Ірпіня вимили сотні мільйонів гривень. Це я вам можу відповідально сказати. Якби не ці крадіжки, Ірпінь вже був би європейським містом. Що в Ірпіні зробили, скажіть, будь ласка. Парки, які ми зубами не дали забудувати, плиткою все заклали, щоб плиточний завод працював. А натомість, що ми отримали? Кількість мешканців за 2 роки збільшилась в 2 рази – з 45 тисяч до 85. В місті з'явилися пробки. 5 тисяч дітей на очереді в садочку, шкіл не вистачає, якість води взагалі. Люди, реально, ми скоро будемо жити в гетто, а ці люди поїдуть жити в Європі. Проте кишенькові депутати завжди в нагоді, коли над самим мером нависає загроза. Домоклів меч завис над Карплюком та його оточенням ще на початку літа, після обшуків у міській раді. Прокуратура вивчила вилучені документи і винесла свій вердикт. Підозра у розкраданні бюджетних коштів. А сам міський голова був викликаний для вручення підозри. Але до правоохоронців ірпінський міський голова їздить лише з групою підтримки. Знаєте, отакі собі мильничуки, дебіли, отакі оці незвичайні. Ці люди позиціонують себе як небайдужу громаду Ірпеня. Хто ж вони, ці кращі люди міста? У робочий час флешмоби в столиці влаштовують перші особи міської влади та керівники майже всіх комунальних служб. Ми всі бачили, як туди привозяться організованими групами автобус. Це і реальний факт. Я бачу там депутатів Ірпінської міської ради з оточення Карплюка, Пашинських, бачу
директорів комунальних підприємств, водоканал, Ірпінь Житлобудінвест і помічників цих депутатів, друзів, родичів, депутатів Коцюбинської міської ради, діяч в шахті Махна, який вчора фактично підтвердив факт того, що дійсно підписувалися договори з покійниками. Ну, я не знаю, скільки треба мізків мати, щоб написати, що Христюк настільки трудолюбива людина, що заставить працювати навіть покійника. Спроба видати муніципальних чиновників за пересічних ірпінців відбувається не вперше. Це не тільки на суди вони їздять і на сесію. Коли йде якесь слизьке питання на сесію виноситься, там зал буває забитий. Причому люди, видно, що прийшли вперше, вони не знають, де сидять депутати, вони сідають на депутатські місця, потім йде ця розборка, хто де сидить. І люди з дітьми приходять, вони не знають навіть, яке питання розглядається, тобто вперше приходять. Точно так же і на суди. Швиденько збираються ті люди, яких можна легко туди завести, організовано, вони приїжджають, от були однотипні плакати. Ну, це розраховано на загальну картинку. Проте тактика окозамилювання вже не спрацьовує. Адже надто впізнавані особи видають себе за простих ірпінців. Ось ми бачимо під стінами облпрокуратури директора комунального підприємства «Водоканал» Олександра Маркушина. Саме там його слід шукати, якщо у вас проблеми з водопостачанням. Скажетесь на роботу комунальних служб, їх працівників можете зустріти за цією ж адресою. Ось особисто начальник КП у ЖКГ «Ірпінь» Скрипник Сергій. Приїхав не один, а з підлеглими. А це вже радниця Володимира Карплюка з питань освіти Юлія Устач. Також представляє на пікеті громаду Ірпеня. Не відстають і представники координаційної ради Ірпінського регіону Діана Бондар та Юрій Калінін. Ну і який же підконтрольний мітинг без колишніх регіоналів? Зі скромним плакатом стоїть екс-депутат партії регіонів, а нині радник мера Ірпеня Михайло Недашківський. Ну і звісно, дисципліновано вишукувались представники Ірпінської міської адміністрації та депутати Максим Плешко, Богдан Слюсаренко, Петро Щербина. Всього на пікеті були присутні близько 60 осіб. На допомогу адмінресурсу прийшли забудовники та ріелтори. Відразу, як тільки ми з'явилися, це внесло велике пожвавлення цю всю групіровку, яка там стояла, тому що нас зразу замітили і підняли крик, щоб нас, ну, головний крикун був Щербина, вони були з Плішко, з гучномовцями, і вони там відразу почали кричати, що ось прийшли проплачені. Тобто прийшли проплачені без плакатів, а непроплачені стояли з плакатами, причому працівники комунальних служб, як правило, ну, якісь, як сказали, це були ріелтори, які продають ці квартири, які будуються. Забудовники там були, ми взнавали цих людей, які є прорабами там забудовників, тому що, ну, стикаємося з ними, вони ж забудовники по проблемним місцям. Проте шоу команди Карплюка не справило враження на прокуратуру. І питань до головного режисера цієї вистави там не поменшало. Людмила Скворцова, Юрій Шевченко, інформаційна агенція «Погляд».